Розвиток громад та підтримка Збройних сил України. Триває конкурс Вінницької обласної ради «Безпечність, які громади». Його представили у Шаргороді на зустрічі з головами територіальних громад та головами районних рад Жмеринського та Могилів-Подільського районів. Програма передбачає співфінансування проєктів, спрямованих на безпеку та оборону, стійкість та турботу. Ми передбачаємо, що загальний бюджет конкурсу з обласного бюджету 43 мільйони. На умовах, які прописані у положенні, співфінансування 50 на 50. Пріоритет – це напрямки, заходи, проекти, які напряму пов'язані з підтримкою і допомогою в першу чергу Збройним силам України. Проєкти мають забезпечувати підтримку армії та громади. Зокрема, це може бути закупівля обладнання для ЗСУ, будівництво укриттів у школах та лікарнях, забезпечення реабілітації військовослужбовців. Тема проєкту – це насамперед безпека і так далі. То у нас сьогодні всі наші і фермерські господарства, і підприємці, всі долучаються для допомоги армії, тому що звернень досить багато і потреби армії дуже великі. Проєкти, спрямовані на безпеку та оборону, оцінюватимуться найвищим балом. Представниця Барської громади каже, реалізовуватимуть задум саме в цьому напрямку. Розвиток нашої громади для нас є основним пріоритетом. Але на сьогодні, в умовах сьогодення, ми розуміємо, що потрібно допомагати Збройним силам України. Тому так, у нас вже є свої напрацювання, свої ідеї на рахунок того, як ми можемо допомогти нашим Збройним силам України. Кожна територіальна громада може подати по 2 проєкти до 3 травня. І вже в червні експертна комісія визначить переможців конкурсу. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».